Кампанія по декларуванню доходів громадян завершилась на Івано-Франківщині з позитивними результатами. Проте громадяни, які ще не подали декларацію, все ж таки мають право прийти до органу податкової служби і декларацію подати. У інакших випадках ми зобов'язані провести перевірочні заходи із застосуванням штрафних фінансових санкцій. Відповідно до Податкового кодексу, всі громадяни до 1 травня мали подати декларацію про майновий стан і доходи і задекларувати отримані у минулому році доходи. Сплатити суму податку вони повинні були до 1 серпня. На сьогодні ми підбили підсумки декларування і бачимо, що результати у цьому напрямку є позитивними. Так, на сьогодні 11,5 тисяч громадян з області задекларували свої доходи у розмірі 700 мільйонів гривень. Це на 100 мільйонів більше, ніж було у минулому році. У минулому році громадянами було задекларовано 600 мільйонів гривень доходів. Із цих доходів громадянами задекларовано до сплати 10 мільйонів гривень податку. Це так само на 2 мільйони гривень більше, ніж було у минулому році. Тут я хотів би відзначити, що позитивним також є, що на сьогодні багато декларують іноземних доходів, зокрема, це заробітчани. На сьогодні по області таких доходів задекларовано на 11 мільйонів гривень, з яких нараховано до сплати 1 мільйон 700 тисяч гривень податків. Також громадяни, які отримали спадщину, задекларували 200 мільйонів гривень доходів, з яких нараховано до сплати 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Подібна ситуація з громадянами, які здавали в оренду майно. Також такі громадяни задекларували близько 6 мільйонів гривень доходу і сплатили орієнтовно 400 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Також слід зазначити, що у цьому році станом на сьогоднішню дату 26 громадян задекларували доходи у розмірі понад 1 мільйон гривень.